Мої вітання всім підписникам та гостям мого каналу. Ви на каналі Росиний світ. Вдячна кожному, хто підписався на мій канал. А хто ще не підписався, то підписуйтесь та слідкуйте за моїм каналом, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні я вам розповім, як доглядати за трояндами, щоб менш вражалися шкідниками та хворобою. Троянди мають гарний та привабливий вигляд, тому не дивно, що вони ростуть почти в кожному саду або на присадибній ділянці. Однак, як і будь-яка рослина, троянди також схильні до різних захворювань та вражаються шкідниками, які можуть подальшому вплинути на їх ріст та розвиток. Найпоширені хвороби такі як чорна плямистість, на листках з'являються такі темні плями, що в подальшому листя жовтіє та опадає. Згодом кущ троянди стає негарним та непривабливим. Борошниста роса. На листках, стеблах та квітах, а особливо на молодих пагонах, з'являється такий білий або сірий наліт. Несправжня борошниста роса. На листках троянди з'являються такі дрібні чорно-бурі або фіолетові плями. Сіра гниль. На листках з'являються бурі плями, що в подальшому на плямах утворюється сірий наліт. Іржа. Цю хворобу можна легко розпізнати. На листках з'являються такі жовті плями, які потім перетворюються на помаранчевий або коричневого кольору. Такі грибкові захворювання з'являються та активно розвиваються через різкі перепади температури. А також розвиток грибкових захворювань сприяє висока вологість повітря. А ще із-за загущення куща, бо не провітрюється добре кущ троянди, та через поверхневого поливу на кущ, тобто полив троянд по листу та при частих дощах. Як запобігти захворювань грибкових інфекцій? Проводьте навісні обрізку троянд так, щоб був більш простір всередині куща, щоб подальшому забезпечити добру циркуляцію повітря. Це зменшить вологість всередині куща. Уникайте полив троянд по листу, особливо автоматичним поливом. Найкращий варіант полив – капельний. Або вручну поливайте нижче куща по землі. А також варто після дощу обробити троянди фунгіцидом для профілактики. Удобряйте троянди один раз на місяць комплексними добривами, щоб в склад входив азот, фосфор, калій, кальцій, магній, бор, залізо. Обов'язково підживлюйте троянди фосфорно-калійними добривами з мікроелементами. Якщо ви помітили на своїх трояндах такі ознаки хвороб, які були вище сказані, то в першу чергу приберіть заражене листя на кущі троянди, а також обов'язково зберіть пошкоджені листя з землі під кущом, щоб зменшити ризик розповсюдження грибкових інфекцій. Основний метод лікування від грибкових захворювань – це обробка фунгіцидом. Для обробки троянд застосовуйте такі препарати, наприклад, як скор, хорус, квадрис, топаз, фундазол, магнікур стар. Після 10 днів обробку повторіть. Шкідники, які вражають троянду, такі як попелиця, павутинний кліщ, трояндовий пильщик. Основний метод боротьби шкідників – препарат інсектицид, наприклад, такий як Актелік, Актар, Енджіо, Мач, Децис. Щоб ваші троянди росли гарними, здоровими, без шкідників та хвороб, то створіть максимально комфортні умови для росту та розвитку троянд, бо здорові рослини краще протистоять захворюванням та менш вражаються шкідниками. Це включає в себе регулярний полив під корінь та своєчасне внесення добрива один раз на місяць. Весняна обрізка, що в подальшому потрібно обрізати освівші квіти по 5 листок. Обрізка освівших квітів стимулює в подальшому ріст нових бутонів на троянді. Проводьте обов'язково один раз на місяць профілактику від шкідників інсектицид.
та від хвороб фунгіцид. Хочу розповісти, як я на своїй практиці обробляю свою троянду. На моїй ділянці росте невеличкий кущ троянди, так як я приїжджаю на дачу один раз на місяць, а якщо пощастить, то два рази. Я роблю пакові суміші, тобто змішуючи інсектицид та фунгіцид разом. Беру на 10 літрів води, засипаю пакет препарат інсектицид Актар. Добре розмішую, потім засипаю пакет препарат фунгіцид Скор і усе добре розмішую. Далі обробляю кущ рози. Так як у мене оприскувач на 10 літрів, то я разом обробляю самшит, виноград, яблуні та груші. А також можна змішувати разом і інші препарати – інсектицид та фунгіцид. Зручно використовувати препарат пакетика, бакові суміші. Ось таблиця, яка має сумісності інсектициди та фунгіциди. Склад: бакова суміш – фунгіцид, корус та інсектицид Актар. Бакова суміш – фунгіцид, корус та фунгіцид Скор. Бакова суміш – фунгіцид, корус та інсектицид Топаз Актар. Бакова суміш – інсектицид Актара та фунгіцид Скор. Бакова суміш – фунгіцид Корус та інсектицид Десис. Бакова суміш – інсектицид Ектелік та фунгіцид Скор. Бакова суміш – інсектицид Енджіо та фунгіцид Корус. Бакова суміш – інсектицид Мач та фунгіцид Скор. Бакова суміш – інсектицид Феклем та фунгіцид Топаз. Такі бакові суміші я сама використовую, тому і вам рекомендую. Бакові суміші дуже зручно використовувати, бо до бакової суміші входить інсектицид та фунгіцид, що здатні одночасно захистити рослини від шкідників та хвороб. Тепер ви знаєте, як захистити свої троянди від шкідників та грибкових захворювань. Хай ваші троянди ростуть гарні, здорові та радують вас своєю красою. На цьому я прощаюсь з вами. Ставте подобаючку, пишіть коментарі. На все добре, до зустрічі, до нових відео.